Національній хокейній лізі закинуті шайби росіян Олександра Овєчкіна та Євгена Кузнєцова не врятували їхній Вашингтон від ганебної поразки в Нью-Йорку проти місцевих рейнджерів. Столична команда перші два періоди нічого не могла протиставити супернику і в кожній 20 хвилинці пропустила по шайбі. На початку останнього відрізку рахунок до розгромного довів Рік Неш, який закинув вже 20-ту шайбу в чемпіонаті. Лише з рахунку 0-3 російські легіонери Кепіталс, Овєчкін та Кузнєцов зуміли відродити інтригу. Причому другу шайбу Вашингтон закинув у меншості. Однак так само у меншості гостів четвертої пропустили. З передачі того ж таки Неша Рейнджерс рахунок став 4-2. Вже сьома перемога поспіль команди з міста Великого Яблука.